Йдемо далі. 50 мільярдів євро на відбудову України планують виділити у ЄС. Новий механізм для підтримки відновлення зруйнованого росіянами створює Європейська комісія. За словами її президентки Урсули фон дер Ляєн, фінансування буде здійснюватися трьома способами. За допомогою грантів з європейського бюджету, позик, залучених на ринках капіталу, і коштом надходжень від мобілізованих російських активів. За даними Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, внаслідок повномасштабного вторгнення зруйновано понад 150 тисяч приватних осель, 20 тисяч багатоквартирних будинків. На відбудову потрібно не лише кошти, а й контроль за ними. Як буде здійснюватися такий нагляд, знає Олена Логінова. Лікарні та освітні заклади – це спадок, який залишили нам російські загарбники. Загалом, внаслідок повномасштабного вторгнення пошкоджено понад 190 тисяч об'єктів. Це дані Мінінфраструктури. Серед них понад 19 тисяч багатоповерхівки і майже 150 тисяч приватні садиби. На велику відбудову Україні потрібні понад 400 мільярдів доларів. Але де взяти стільки грошей? 80% проєктів відбудови, вони відбуваються через механізми міжнародних фінансових інституцій. В багатьох випадках це за кошти партнерів, і ми прекрасно розуміємо, що довіра партнерів – це те, на чому тримається зараз весь цей процес. Аби не втратити цю довіру, весь процес відбудови має бути прозорим та підзвітним. Тож головне завдання – подолати корупцію в будівельній галузі. Це має бути відбудова без корупції. Україна вже показала світові, як вміє впроваджувати інновації та ІТ-рішення в процесах відбудови. І ви зробили це навіть в умовах продовження російської агресії. І це прекрасно. Прозорість, доступність та ефективність – це основні принципи програми антикорупційних заходів. Мінінфраструктури представило її під час конференції «Перемога заради майбутнього». Серед результатів роботи – цифрова система DREAM. Ключовою екосистемою всієї відбудови буде система DREAM, завдяки якій наші партнери зможуть обирати проекти для фінансування та відстежувати їхню реалізацію на всіх етапах. Основна ідея, що всі будуть бачити все. Як працює портал DREAM, показує Віктор Нестуля. Він керує розробкою проєкту. Наголошує, вільний доступ до системи матиме кожен українець і закордонний інвестор. Оскільки ця система в тому числі сфокусована на міжнародній аудиторії, і нам треба формувати довіру міжнародників до української відбудови, вона також дає можливість кожному платнику податків в умовних Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу і так далі, заходити і дивитися, а як же використовується кожен долар, євро, чи фунт стерлінгів, чи гривня, яка інвестована в відбудову. Віктор демонструє, як можна зайти на сайт платформи DREAM і подивитися детально, на якому етапі йде процес відбудови того чи іншого об'єкту. Системою будуть користуватися і контролюючі органи, в тому числі антикорупційне бюро. От, наприклад, це реконструкція Вільховецько-Лазівської школи. Значить, вони проводять якісь коригування зараз проєктної документації. Навіщо цей проєкт, що цей проєкт забезпечить, там, якісь його загальні характеристики. І бачимо, хто цей проєкт робить, яка конкретна громада, скільки їм потрібно грошей. Ну і ми, власне, ось бачимо ескізний проєкт цієї школи, як вона виглядатиме там в майбутньому, да, там, що відбувається зараз на будівельному майданчику і так далі. Тобто ми можемо контролювати абсолютно кожен крок від створення ідеї, що нам потрібен такий проєкт, до імплементації. Проєкт працює в тестовому режимі. Наповно його запустять до кінця року. Ще одна програма – є відновлення. Все також прозоро через Дію. Наша система є відновлення, вона спрямована на дрібні ремонти вартістю до 200 тисяч гривень, і вона допомагає людині безпосередньо на свою картку отримати допомогу від держави. Як це працює? Фактично, заявка подається через телефон в Дію або це через нам. Орган місцевого самоврядування підтверджує, що дійсно руйнування було, і далі це буквально за формулою розраховується вартість компенсації, яка пересилається людині на картку. Таких заявок вже більше 30 тисяч, задоволено майже 6 тисяч заявок. Це все щодо дрібного ремонту. Складніше з повністю зруйнованим житлом. У випадку втрати оселі люди отримуватимуть сертифікати на нові помешкання. Механізм поки лише тестуватимуть у двох населених пунктах Київської області – Мощині та Бородянці. А розмір компенсації залежатиме від розрахованої вартості квадратного метра.
Там доволі складна формула. Вона враховує, і де знаходиться населений пункт, який цей тип будинку, чи це одна квартира, чи дві квартири. І таким чином ми отримуємо вартість максимально середньої до ринкової. І людина отримує житловий сертифікат, не гроші на рахунок. І цей житловий сертифікат можна буде використовувати або на первинному ринку житла, ставши інвестором нового будівництва, або на вторинці. Олена Логінова, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.